ямах та вибоїнах. Траса міжнародного значення Київ-Чоп потребує капітального ремонту. Ділянка з найбільшим трафіком, яка сполучає Ужгород та Мукачево, чи не найгірша. Сніг та сольові суміші для посипання додали дірок у покритті, кажуть водії. Побоюються весни, адже вже зараз ями по 10-15 сантиметрів завглибшки. Стан дуже поганий, тому що як посипали, дуже великі вибоїни, ями, так що дуже тяжко почалося вже їздити. А ще так, як він водій дальнобійник. Як водій далекобійник, це дуже важка дорога стала. Бажаю нашому Укравтодору, нехай трохи поставляться краще до цього питання, до наших доріг. Попри те, що траса на більшості відрізків двосмугова і за межами населених пунктів дозволено їхати зі швидкістю 110 км на годину, більшість водіїв швидше, ніж 90, не ризикують. Кажуть, для швидкісної траси недопустима навіть одна яма, не те, щоб цілі аварійні ділянки. З десятком вибоїн підряд, їх на в'їзді в село Ракошино. Зараз тут одна з найгірших ситуацій. Заходиш в село, це ужас якийсь. І я думаю, не лише в нас в Ракошині, а в інших селах так є. Дорога стала дуже поганою. Особливо після цих снігів, це якісь катастрофи їздити там. Часто їжу за кордон, та це якийсь ужас, коли заходжу в Україну. Це такого я не бачу в Європі. Бував у Словакії, в Венгрії, в Германії, але це не можна порівняти. Це не можна порівняти. Не знаю, що буде весною. Я думаю, буде ще гірше. Ще один проблемний шматок дороги біля села Середнє. Шлях місцями пішов хвилями, а вибоїни досягають до 1,5 метра в довжину. Це створює аварійні ситуації, особливо взимку, коли водіям складно маневрувати на слизькій дорозі. Траса Київ-Чоп оновлена македонськими підрядниками майже 15 років тому. З того часу лише ямкові ремонти. У 2018-му вперше переклали частину шляху. Обійшлись роботи у 170 мільйонів. У 2018-му на трасі Київ-Чоп відремонтували дві найпроблемніші ділянки завдовжки у 6,5 кілометрів. Одна з них тут, неподалік села Барвінок. Гарантія від підрядника на покриття – 10 років. Якщо тут або на Абранському перевалі, де виконувались роботи, до 2028 року з'являтимуться ями, у рамках гарантійних зобов'язань їх усуватиме підрядник. У службі автодоріг визнають, дорога перебуває у вкрай зношеному стані та фінансування, кажуть, мізерне. На 2019-й передбачено 100 мільйонів, а вистачить грошей лише на кілька кілометрів. 100 мільйонів – це буде приблизно десь 2 кілометри доріг. Всю протяжність потрібно ремонтувати, тому що вона ремонтувалася приблизно в один період, десь з 2004-2005 року був останній ремонт. Дорожники кажуть, якщо фінансування не збільшать, відремонтувати всі 132 кілометри траси у межах Закарпатської області вдасться не раніше, ніж через 20 років. Розповідають, загалом для ремонтів автошляхів краю на цей рік просили 6,5 мільярдів гривень. Отримають близько 300 мільйонів. Третину витратять на трасу Київ-Чоп. Олександра Туранова, Назарій Буц, Сіріус Ньюс.